Рік тому урядом України було прийнято рішення про те, що в Україні буде облаштований державний кордон, і кожна незалежна держава повинна повністю контролювати і охороняти свою територію. Протягом цього року вже дуже багато зроблено. Сотні кілометрів державного кордону облаштовано. Ми кардинально змінили проєкт і зробили проєкт облаштування державного кордону модерновим і ефективним, мета якого – перше – зменшити собівартість цього проєкту. Нагадайте, будь ласка, наскільки ми зменшили вартість проєкту у порівнянні з першою концепцією, яка пропонувалася рік тому? Фактично 4. До 18 мільярдів було, ще 4 мільярда 19,5 мільйонів. Тобто ми в 4 рази зменшили собівартість цього проєкту і при цьому суттєво підвищили ефективність контролю над державним кордоном. Як інженерно-технічним облаштуванням, так і системою електронного контролю за державним кордоном. Ми з вами разом з керівником Державної прикордонної служби потім зробимо об'їзд, як ми це завжди практикуємо, раз на квартал. І думаю, що наш план, який був затверджений рік тому, по тому, що незалежна Україна побудує державний кордон з Російською Федерацією, і це буде реальною зоною, яка не дасть можливість російським терористам безперешкодно проходити через українсько-російський державний кордон, переправляти зброю, незаконну міграцію. І Україна зробить все для того, щоб захистити свою територію. Щодо фінансування, то фінансування в державному бюджеті передбачено, і рішення про створення державного підприємства по облаштуванню державного кордону засвідчило свою вірність. За 2 місяці ви проінформували про те, що вся повністю проєктно-кошторисна документація готова. Тому я прошу, відповідно до затвердженого плану, будуємо європейський вал і робимо так, щоб Україна почувала себе безпечно, щоб кожен громадянин країни знав, що Державна прикордонна служба, українські збройні сили охороняють українську територію, і ми зробили все для того, щоб відгородитись від держави-агресора, ким є Російська Федерація.